Це програма «Політика UA». Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». Гість нашого ефіру – народний депутат України, представник фракції «Блоку Петра Порошенка» Верховній Раді Михайло Довбенко. Я вас вітаю в нашій студії. Поговоримо, напевно, про реалії парламентської дипломатії. Зокрема, днями делегація українських депутатів побувала в Китаї. З якими результатами ви повернулися? Так, ми мали можливість цілий тиждень працювати в Китайській Народній Республіці. Була досить цікава, насичена програма. Мета її була познайомитися з реформами, які проходять в цій країні, побачити, які є вже результати і, можливо, які методи, які форми їхніх організаційних справ можна було б перейняти нам. Ось це тобто відбулося. Вам був цікавий досвід, як Китай діє в тих напрямках і в тих, над тими реформами, які зараз здійснюються в Україні, і, можливо, побачити, які вже вони результати мають. Так, я вам скажу, чому для нас було важливо. Сьогодні в нашій країні проблема – це яким чином наростити темпи економічного зростання в нашій країні. Угу. Ви пам'ятаєте, що за 15-й рік, за 14-й рік у нас падіння ВВП більше 16% відбулося. В минулому році ми мали невелике зростання, вже тренд на зростання є, але це 2,3%, це є небагато. І, звичайно, нам хочеться побачити, яким чином можна було б нарощувати до таких темпів, як є в Китайській Республіці. Скажімо, за останні 30 років вони зуміли в кілька раз збільшити свій ВВП. Скажімо, вони впродовж півтора десятка років витримували щорічні темпи економічного зростання більше 10%. В минулому році темпи економічного зростання 6,7%. Це досить високі темпи. Що сприяло цьому, що в основі було і такого поштовху економічного? Адже ми пам'ятаємо, що Китай також переживав нелегкі часи, і от такий швидкий ріст економічний, звідки? За рахунок чого, який потенціал вони знайшли? У них потенціал великий, але важливо, яким чином вони... Я не про людський фактор, я саме про фактор і не тільки побудови і структурування самого економічного зростання і економічного розвитку. Дуже важливо, у них, насправді, ви праві, є великий потенціал. І людський, і матеріальний, угу, ресурсний. У них є теж майже вся таблиця Менделєєва, як і у нас майже вся таблиця Менделєєва. Але, бачите, важливо не те, який є навіть потенціал, угу, а, можливо, як реалізувати цей потенціал. Як організувати роботу. Як організувати роботу, щоб дати результат. От вони зуміли дати. І нам було важливо, за рахунок яких моментів вони це зуміли зробити. Скажімо так, я би міг так узагально поки що акцентувати на кількох моментах. Перший. Вони зуміли чітко визначити пріоритети, які дадуть їм от такий високий темп економічного зростання, таку динамізацію економічного життя. Вони поставили на, от як ми вже в науці знаємо, є теорія конкурентних переваг, от вони побачили, де вони сильні, там вони розвинули свій потенціал і в торгівлі, і в виробництві. Вони досить серйозно взялися за науково-технічні галузі, там, де можна дати велику віддачу доданої вартості. Тобто зробили ставку на науку? Вони зробили на науку, на науково-технічні впровадження. Ми були на кількох заводах. Але, ну от, скажімо так, автомобілебудівельний завод, вони випускають автомобілі з, значить, електромобілі, угу, на акумуляторних батареях. Ну, скажімо, в багатьох країнах акумуляторні батареї 160-170 кілометрів дають можливість без перезарядки рухати автомобілем. У них масово вже випускають 300 кілометрів. Тобто ми побачили, яким чином вони цікаві речі науково-технічні запровадили в себе і бачимо, який гарний результат дають. Ми були в кількох компаніях, які займаються IT-технологіями. Угу. Ми були в компанії, яка займається електронною торгівлею. Для нас дуже важливо, тому що, до речі, це один із таких конкретних механізмів, яким чином ми могли б наростити обсяги нашої торгово-економічної діяльності. Будемо відвертими, що сьогодні у нас обсяг експортно-імпортних операцій з Китайською Республікою в межах 6,5 мільярдів доларів. Це не є великим. Ми мали окремі роки, де були значно більші обсяги. Але важливо, що це навіть і частково не показує той потенціал, який ми могли б мати. Ось чому через
компанії інтернет-торгівлі, ми побачили, що ми могли би безкоштовно, без додаткових оплат, тобто прямі контакти. Прямі контакти, вийти на їх ринок китайський, він досить ємкий, 1,380 мільйонів населення. І вони готові безоплатно на своїх сайтах, на своїх рекламних різних матеріалах подавати ту продукцію, яку можна було би з України завозити в Китай. Обходячи всі договірні, які зобов'язання, всі ці питання, які пов'язані з укладанням угод, з термінами, тобто з бюрократією, тобто напряму можна співіснувати або вести розмови з виробниками або з тими зацікавленими, тому чи тим чи іншій продукції? Зовсім без договорів не обійдеться, бо все-таки міжнародна сфера. Міжнародна сфера. Просто з мінімальною бюрократією, ви правильно акцентували увагу, з мінімальною бюрократією можна було б вийти на цей ринок, але важливо без додаткових затрат, бо, як правило, завжди, коли виробники хочуть просувати свою продукцію на якихось ринках інших країн, завжди треба за це платити. Завжди треба платити за присутність товару на тому чи іншому. За промоушен, абсолютно. А тут вони пропонують таку форму, яка сьогодні не потребує додаткових капіталовкладень саме в рекламні речі. Вони кажуть, ми готові в обсягах оптових великих партій закупляти. Ну, звичайно, вони готові підходити диференційовано, не всю підряд продукцію. Продукцію, яка потребує, має попит на їхньому ринку, вони з цією продукцією готові працювати. І що цікаво їм? Чим може бути цікава Україна сьогодні для Китаю? Ну, як правило, Україну сприймають як сировинну базу, і в основному у нас торгівля йде досить активно на рівні зернових з Китаєм. Так. А чим ще може сьогодні Україна зацікавити Китай? Їх цікавлять продукти переробки сільськогосподарської продукції. Тобто їх цікавить олія, і досить хороші обсяги у нас вже є, і вони готові нарощувати ці обсяги. Вони готові різні продукти переробки зернових. Це всякі ці хлоп'я, всякі вироби із мучної продукції. От це теж може бути. Ну, вони сказали, вони готові різні аспекти агропромислового комплексу розглядати і шукати можливості, як просувати цю продукцію на своїх ринках. Я думаю, що тобто продовольча безпека для них на сьогодні досить актуальне питання. Для них актуальне, хоча вони досить інтенсивно нарощують обсяги своєї сільськогосподарської продукції, але і темпи приросту населення досить високі. І тому для того, щоб була різноманітна продукція на їхньому столі, вони готові працювати над тим, щоб дати можливість на своєму ринку відкрити двері для української продукції. Я хочу сказати, що досить цікаво ще один такий складник, за рахунок чого вони зуміли такі наростити високі темпи свого економічного зростання. У них досить серйозний вплив зберігається організуючої сили, якою є комуністична партія у них на сьогодні. Так, у них в парламенті є і інші партії, але будемо сказати, що інших провідну роль все-таки грає. Да, інших партій вплив невеликий. А комуністичної партії великі. І я повинен сказати, що ми побачили, ми перебували і в населених пунктах, ми були не тільки в Пекіні, ми були в Сіані місті, провінції, ми були в Ханчжоу. Ми побачили, що вплив є цієї політичної сили. Люди повірили, люди побачили, коли є такі хороші темпи змін на краще, вони досить таку серйозну підтримку виявляють цій політичній силі, тому що ми мали можливість поспілкуватися і в мікрорайонах, ми були і в ЖЕКах, були в тих приміщеннях, де люди безпосередньо проводять громадську роботу, мали зустрічі з депутатами місцевих рад, мали зустріч із підприємцями, промисловцями. Тобто була розмова в різних аудиторіях. Ну і ми побачили, що це не натягнуто, це не штучно. Ми побачили, що насправді... Тобто це не лише на рівні ідеології і те, що когось хтось змушує. Тобто люди вже сприймають свідомо. Вони сприймають свідомо, але і ідеологія змінюється. Угу. Там вже я не бачив тої комуністичної ідеології, яка колись була там середини там 70-х чи 80-х років минулого століття. Вони сьогодні... Такі тотальне насадження так, своїх інтересів і з того абсолютно впливу на свідомість людей, на те, що відбувається вони поволі, в країні. Вони поволі запроваджують ринкові механізми у всіх сферах господарської діяльності.
І це дуже важливо. Вони починають розуміти, що таке попит, що таке пропозиція. Вони починають розуміти, як це може дати, яку це вигоду країні дати, якщо правильно улавлювати оці тенденції ринкові на глобальних ринках, на світових ринках. І ми бачимо, от ми були в ті дні, коли вони спустили на воду другий авіаносець, один з найбільших у світі. Ви пам'ятаєте, що перший вони купили у нас, в Миколаєві, той, який ми не добудували. От. А зараз уміли вже свій і досить електронному, в комп'ютерному плані, досить серйозна начинка. Ми побачили, який це сучасний лайнер. Тобто вже починають отримувати навіть такі проривні результати в тих сферах, в яких раніше, напевно, не дотягували? І в тих, і IT-технологіях, одна з найсерйозніших компаній IT-торгівлі – це Alibaba. Це, виявляється, їхня китайська компанія, яка сьогодні на світовому ринку досить високо котується. Сьогодні засновник цієї компанії, ми знаємо, вже минулого тижня був визнаний посланцем ООН для того, щоб просувати от такі гуманітарні IT-технології для інших країн, для інших регіонів світу, з тим, щоб піднімати рівень життя, піднімати рівень тих проєктів, їх результативність для країн, які потребують допомоги. Тобто за рахунок модернізації, за рахунок втілення нових технологій, можливо, IT-технологій, вони починають здобувати ті вершини, які раніше для них були недосяжними. І... Вони досить серйозно змінюють і умови життя людей. Скажімо, ми мали можливість бувати в різних провінціях, ми побачили досить серйозні і високі темпи житлового будівництва. Це сучасні будинки, висотні будинки, 30-36-поверхові, цілі мікрорайони. Виявляється, у них, от, навіть скажімо, в сільському господарстві ведеться укрупнення сіл. Ті населені пункти, де жило небагато людей, і люди перебралися в більші населені пункти, де є можливості кращі умови, ту територію можна виставляти, та ж місцева громада може виставляти на біржі, продається право оренди на 49 років, і там можна забудовувати вже житло. Але людей, яких переселяють, їх забезпечують житлом і умовами житло, проживання. Умовами проживання. І там на умовах біржових, на біржі продається участок, право оренди, тобто найвигідніші житло. Пропозиції вивчають. Абсолютно. Тобто, бачите, навіть тут вони запроваджують ринкові механізми, які дають їм можливість краще використовувати потенціал, ну, от, який є. Яким чином це може співвідноситися з децентралізацією, яка відбувається у нас? У нас також ніби йде укрупнення, об'єднання, але от чомусь процеси не отримують от такої підтримки значної. Дійсно, складно йдуть процеси. Так, відмовитись від того, що було, і створити щось нове, потрібно щось запропонувати. Ви праві. Ну, будемо відвертими. Поки що у нас тільки перший етап децентралізації. Він у нас називається добровільний. І як кожна нова справа завжди викликає насторогу у багатьох людей, насторогу в депутатського корпусу місцевого, я маю на увазі, у очільників сільських, селищних громад. І тому я думаю, що в парламенті нам слід буде швидше за все переходити вже до наступного етапу, добровільно-примусово, як це колись називали в інших країнах. Тому що ми бачимо, об'єднується ціла низка населених пунктів, а за межами залишається 1-2 населених пункти, де сьогодні є нібито й непогані доходи, скажімо, від реалізації нафтопродуктів, бо ми там дозволили 5% акцизного збору залишати місцевій громаді, і сьогодні в них вже немає потреби сьогодні йти на об'єднання. Ну, так звані олійні плями появляються. Ми вважаємо, що це неправильно. І тому треба приймати вже рішення, а ми законодавство змінюємо. Ви знаєте, що в березні місяці ми кілька законопроєктів прийняли і офіційно проголосували вже у вигляді законів. Я знаю, що деякі з них вже навіть президент підписав. Ми дамо можливість обласним радам, районним радам, місцевим радам приймати рішення вже з урахуванням інтересів більшості громади і таким чином інтенсивніше рухати процес децентралізації, тому що це дає можливість долучити до перетворень в країні енергію мільйонів людей, ті, які ще сьогодні не долучилися до цього. А коли ми об'єднуємо громаду, люди починають самі працювати, самі дбати про те, як ефективно використати те майно,
земельні ресурси, інші ресурси, які є на території громади, це і говорить про те, що ми можемо цю енергію мільйонів використати. Тут потрібно ще й вдосконалити певні правові механізми, оскільки більше зараз змін іде на рівні бюджетного управління і територіально-адміністративного, а потрібно ще й і умов, і можливостей, спроможності самих громад зараз уже порушувати. Це так, але як економіст, я вам скажу, дуже важливо включити стимули економічні, бо стимули економічні – це найбільш дієві стимули. Коли людина бачить і громада бачить, який зиск вони можуть мати вже через рік, через два, то це найкращий аргумент в плані того, як рухати цю реформу. Одним із таких аргументів може бути земля навколо цих об'єднаних громад. І земля, я думаю, що теж треба. У нас сьогодні абсурд є. Дивіться, ми ще в 2001 році фактично приватизували землю. Ми 28 мільйонів гектарів землі в Україні роздали через паї 7 мільйонам українських громадян. Вони навіть отримали державний акт на землю. Коли в людини є державний акт на землю, але ми після цього на другий рік запровадили мораторій і сказали, людина не може нічого робити з цим державним актом і з цією землею. Ну це неправильно. Людина хоче, скажімо, переїхати із села до своїх діток в іншу область чи в інше місто. Ну чому не дозволити обмін, наприклад? Або хоча б, якщо то на рівні українських громадян між собою, перепродажу. Тобто це ще один інструмент земельних відносин? Звичайно, це вже ринкові механізми, але це ті механізми, які дадуть можливість оптимальніше використати. Ну і повертаючи все-таки до результатів і досвіду Китаю, от, чим він може бути нам корисний і які інвестиції безпосередньо ми можемо отримати? Чи велась така розмова от саме на такому рівні? Так, велась така розмова, у нас була дискусія досить серйозна із фахівцями Національного інституту економічних стратегічних досліджень. Вони, Китай, зацікавлений в тому, щоб їхній капітал у вигляді інвестицій був в інших країнах. І я скажу так, що в ході нашої делегації, коли ми перебували в Китаї, ми отримали підтвердження китайської сторони, і навіть в Україні посол Китаю в Україні запропонував нашій стороні українській розглянути питання про відкриття зони вільної торгівлі між двома країнами, розглянути питання про безвізовий режим для громадян України і Китаю. Тобто навіть уже на такому рівні велися попередні розмови, що про можливість відкриття зони вільної торгівлі і запровадження безвізового режиму або лібералізації візового режиму. Абсолютно. Я вважаю, що це досить цікаві пропозиції. І я думаю, що нашій українській стороні, найперше це нашому уряду, варто було би не затягувати, розглянути ці пропозиції. Звичайно, можуть бути якісь обмеження, можуть бути якісь уточнення, можуть бути якісь додаткові умови, але в цьому плані нам треба рухатися. Я радий, що оця така наполегливість китайських підприємців, вона вже сьогодні має перші результати, тому що, скажімо, минулого тижня одна із китайських компаній виграла наш державний тендер на поглиблювальні роботи в порту Южний. Це більше мільярда гривень. Я щиро аплодую, що із 6 чи 7 компаній, які брали участь в цьому тендері, в тому числі європейських, виграла китайська компанія. Я знаю, що підготовлена досить цікава пропозиція від китайських підприємців щодо добудови у нас у Києві Подільсько-Вознесенського мосту і завершення будівництва метро аж до Троєщини. Це їхні технології, наші матеріали? Їхні технології і їхній капітал. Так, вони готові вкладати в це гроші, і щоб завершити це будівництво. Вони внесли цікаву пропозицію, щоб отой давній проект, який ми довго обговорювали, ніяк не рухалися, про те, щоб побудувати метро від залізничного вокзалу в Києві до Борисполя. Прямо аж туди, легше було діставатися. Із-за того, що немає коштів, він у нас теж лежить на полиці, вони готові внести капітал і побудувати цей, завершити будівництво цього цікавого проєкту. Я думаю, це буде на користь Україні, нашим громадянам.
Ну і якщо є в них можливість капітал вкласти, це тільки можна цьому аплодувати. Ну, загалом вони цікаві в таких проєктах практично уже з замкненим циклом для того, щоб прийти і завершити будівництво, можливо. А якщо говорити про те, що співпрацю між нашими країнами, це щоб продукція отримували, тут виробили і продукція могла поставлятись на ринок Китаю. Да, є такі проєкти також? Найперше, і ми в цьому зацікавлені. Угу. Я вважаю, що... Тобто і збут одразу передбачається. Так, нам треба, щоб були... проекти замкненого циклу, і дуже важливо, щоб ми давали проекти не найпростіші, а з тим, щоб там була готовий вже продукт. Велика потім вага доданої вартості, бо це робочі місця тут в Україні, це сплата податків, це відповідні соціальні нарахування, це те, що сьогодні нам потрібно. Тобто перспектива досить гарна, і коли реальні вже можуть розпочатися, ну, скажімо, від розмов до справ, коли можуть перейти уже до реального обговорення перспективи запровадження зони вільної торгівлі? Ну, я знаю, що готується ще одна офіційна урядова делегація від нашої країни на чолі із першим віце-прем'єром паном Степаном Кубівим, поїздка в Китай. І я думаю, що вже їхня поїздка така, це буде більша конкретика для того, щоб оці ідеї про зону вільної торгівлі, про безвізовий режим... Там уже може бути прописана дорожня карта, певно. Конкретизувати, ви праві, у вигляді дорожньої карти і для урядових інституцій, і для парламенту, з тим, щоб оця ідея не зависла в повітрі, а могла бути реалізована в найближчий час і мати користь обом народам. Бачите, у співпраці з Китаєм відкривається досить гарна перспектива для України. Сподіваємося, що вона буде і реалізована не лише на папері, на рівні попередніх домовленостей, а вже реалізована і оформлена в конкретні проекти і конкретну роботу. Ну, нам зараз вкрай це потрібно. Ви знаєте, що у нас досить різко обірвалися, і це правильно, експортно-імпортні відносини із Російською Федерацією. Ми стараємось надолужити це. А Китай гарний ринок, великий. І шукаємо, да, інші ринки. І тут якраз нам було б дуже доречно, щоб ми розвинули цю нашу співпрацю з Китайською Народною Республікою. Це був би тільки плюс для нас. Михайло Довбенко, народний депутат України, представник фракції Блоку Петра Порошенка у Верховній Раді, був гостем нашого ефіру. Дякую вам за таку цікаву розмову і за окреслення тих перспектив, які може отримати Україна. Дякую всім глядачам, які нас дивилися. До зустрічі.